Дивіться, у фактах усі спроби встановити мир на Сході поки марні. За час останнього перемир'я бойовики 1300 разів порушували режим припинення вогню. Сполучені Штати хочуть бачити Україну та її армію сильними. Політики США готують програму надання Києву летальної зброї. Аби наші солдати взимку не мерзли, волонтери з Харкова власними руками виготовили буржуйки і відправили на фронт. Моє вітання. На СІТВ стартує інформаційний ранок оперативно про головне. За час останнього перемир'я бойовики 1300 разів порушували режим припинення вогню. Про це повідомляє на офіційній сторінці у Твіттері Міністерства закордонних справ. Тож очевидно, що всі спроби встановити мир на Сході поки марні. Режиму припинення вогню дотримуються лише українські військові. Натомість бойовики не припиняють атакувати блокпости, опорні та спостережні пункти наших бійців та обстрілювати мирне населення Донбасу. Напередодні поблизу Попасної бандити двічі атакували градами позиції сил АТО неподалік Рідкодуба, Золотого, Первомайська. Зі стрілецької зброї найманці цілили в старий термінал Донецького аеропорту. Литовище під контролем українських солдатів. Не залишають терористи у спокої Донецьк. Вчора зранку там загинуло троє городян, четверо поранені. А ввечері злочинці з артилерії обстріляли залізничний вокзал у соцмережах. Очевидці повідомляють про принаймні 8 загиблих і 9 поранених у Куйбишевському районі міста. Ніч у зоні АТО знову минула під гул канонад. Вночі бойовики обстріляли позицію українських військовослужбовців тричі, використовували при цьому міномети. Сьогодні о 4 ранку непідконтрольне збройне формування чисельністю до 50 осіб намагалися штурмувати один з блокпостів сил антитерористичної операції, що розташований неподалік населеного пункту Богданівка. Наразі штурм відбито. На підконтрольних терористами територіях останніми днями від лінії фронту поступово відходять підрозділи Збройних сил Росії. Далі їх перекидають до кордону та виводять з території нашої держави. Про це заявляє керівник інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. І зазначає, що на їхнє місце прибувають групи терористів, які з початку вересня проходили підготовку у таборах на території Російської Федерації та на Донбасі. Їх там навчали професійні інструктори з російської армії. Також у складі загонів бойовиків залишаються російські кадрові військові вузьких спеціальностей. Насамперед, коригувальники артилерійського вогню, зазначає експерт. Тим часом, за час перемир'я, яке почалося 5 вересня, на Сході загинуло 49 українських солдатів, 242 поранені. Про це йдеться в черговій доповіді управління Верховного комісара ООН з прав людини, оприлюдненій напередодні. Нічні заморозки та невтішні прогнози погоди. Харківські волонтери почали готувати українських бійців до зимування. Якщо вдень на сонці ще можна зігрітися, то вночі в землянках і палатках вогко та холодно. Такі умови знижують боєздатність українських військових, тож волонтери власними силами виготовили для армійців 9 буржуйок. Їх відправлять 92-й окремій механізованій бригаді, яка дислокується в одній із найгарячіших точок зони АТО в місті Щасті, що на Луганщині. Останні штрихи – підкрутити і заварити щілини. Кілька чоловіків-волонтерів за тиждень виготовили для українських бійців 9 ось таких пічок. Це звичайні буржуйки, розповідає Сергій. Основна частина, що обігріває – в землянці. Дим виходить через трубу, аби люди не отруїлися чадним газом. Це звичайна піддувала. Тут кришечка, яка відкривається для дров. Тобто сюди вважаються дрова. Ще тиждень тому, зізнається волонтер, і гадки не мав, як майструють пічки. Схему попросив у друзів і купив матеріали. Згадує, зі своєю першою буржуйкою провозився цілий день. Купив, поїхав железо на металобазі. Порізали, зібрали в кучу, сварили. До трьох десятків солдатів може обігріти одна така пічка. На них дуже чекають бійці 92-ї окремої механізованої бригади, яка нині базується у місті Щастя на Луганщині. Там бойовики регулярно обстрілюють українські позиції. Нічні заморозки та невтішний прогноз погоди змусили волонтерів поквапитися. Холод і вологість можуть зашкодити здоров'ю бійців. Треба, хлопці, як-то обігріти теплий
вещи – это хорошо, но они сидят там в землянках в основном. Специально созванивались, связывались, какая она должна быть, уточняли все параметры для того, чтобы это было, ну, так, как надо. Каркас спичок волонтери фарбують у національні кольори та старанно виводять теплі слова, адресовані бійцям. Головне побажання – лишитися живими. Буржуйки завантажують у мікроавтобус, а разом з ними на Донбас відправляють теплі речі, берці та вовняні ковдри. Цього тижня волонтери планують зібрати нову партію необхідних речей для армійців та передати в зону АТО. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV. Про подальшу допомогу НАТО у відновленні безпеки України говорили напередодні у Брюсселі під час першої зустрічі новий секретар Альянсу Єнс Столтенберг та міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Зокрема, йшлося і про дорожню карту взаємосумісності українського війська зі Збройними силами НАТО, яку зараз розробляють фахівці. Вона відкриє для України можливості, що зараз доступні лише 5 особливим союзникам Альянсу. По завершенні зустрічі Павло Клімкін зазначив, поки йдеться лише про технічну підтримку, суто військової допомоги Україні НАТО наразі надавати не планує. Столтенберг пообіцяв відвідати Україну після наших парламентських виборів. Говорили на зустрічі у Брюсселі і про дії Москви. Сторони одностайні в тому, що Росія, використовуючи свій вплив на терористів на Донбасі, повинна переконати так зване керівництво самопроголошених ДНР і ЛНР утриматися від незаконного голосування, яке вони збираються провести у листопаді. Україна ж готова до централізації влади, а вибори на Донбасі мають проходити в рамках українського законодавства. Росії ж пора замислитися про свої майбутні відносини зі світом. Ми хочемо приєднатися до Євросоюзу, втім не йдеться про остаточний розрив із Росією. Питання в тому, яким Москва бачить майбутнє регіону, майбутнє Європи врешті-решт. На мою думку, Росія має бути зацікавлена в стабілізації у регіоні та у збереженні можливості ефективного спілкування з Європою, бо майбутнє Росії без цього спілкування просто не уявити. Сполучені Штати хочуть бачити Україну та її армію сильними. Політики США готують програму надання Києву летальної зброї. А закордонні видання пишуть, що військове протистояння на Сході стимулює українців бути більш пильними у питаннях люстрації влади. Головні міжнародні факти далі у випуску. Вітаю, ви дивитесь «Міжнародний огляд». Росія має негайно вивести війська з України, припинити підтримувати сепаратистів і виконати свої зобов'язання за мінськими домовленостями. Такої думки держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі та британський міністр закордонних справ Філіп Гемонд, які зустрічалися напередодні у Вашингтоні. Джон Керрі вкотре наголосив, разом із партнерами з ЄС, Сполучені Штати та Великобританія підтримують суверенітет України, її територіальну цілісність і зусилля влади спрямовані на запровадження важливих демократичних реформ. Філіп Гемонд продовжив, сказавши, що Україна – суверенна держава, і її народ має сам обирати власне майбутнє. Росія ж не вправі накладати вето на питання української демократії. Росія кинула виклик більшості базових принципів світової міжнародної системи. Кордони не можуть і не повинні змінюватися під дулом автомата. Народ має право у своїй країні з її суверенними кордонами визначати власне майбутнє. Тож разом із колегами з Великої Сімки, з європейськими партнерами та іншими союзниками, ми готові робити ще більше, щоб показати міжнародний порядок понад усе. Сполучені Штати розглядають можливість надати Україні летальну зброю. Про це розповів напередодні помічник міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Дерек Шолей. Він підтвердив, Україна просила про таку допомогу, але Вашингтон відмовив. Однак нині американські політики та фахівці розробляють програму, яка врешті-решт може привести до надання летальної зброї Україні. Ми також працюємо над тим, щоб відновити українські військово-морські сили. Ми хочемо бачити Україну та її армію потужними, додав представник американського міністерства оборони. Співпрацює з Україною в галузі озброєння і Швеція. Напередодні під час візиту представників Шведського науково-дослідного інституту оборони сторони домовилися про організацію спільного військового виробництва на території нашої країни. Українці прагнуть жити в демократичному суспільстві. Путіну потрібен не тільки Крим, та неминуче наближення економічної кризи в Росії через західні санкції. Ці теми на перших шпальтах міжнародної преси.
Військове протистояння на Сході стимулює українців бути більш наполегливими у питанні люстрації влади і побороти негативні стереотипи щодо чиновників, які раніше асоціювалися лише з корупцією. Відкрите і прозоре державне управління було головною метою протестів громадян України на Майдані, пише газета «The Christian Science Monitor». Майже рік по тому є перші результати. Зараз реформаторський дух в Україні стимулюють три фактори: боротьба з корупцією, залучення інвестицій для подолання економічного спаду і відповідні законодавства вимогам Європейського Союзу. І, вочевидь, українці не зволікають навіть за обставин неоголошеної війни з Росією, вважає газета. Минулого місяця прийняли закон про люстрацію українських чиновників. Далі президент Порошенко пропонує новий план економічних реформ на наступні 6 років. Враховуючи такі швидкі зміни в політиці, Україна має всі шанси протистояти амбіціям Путіна і захистити країну від пропагандистського впливу Кремля. Вперше після Другої світової війни цьогоріч було порушене головне європейське табу – насильницька зміна кордонів країни. Головний ініціатор беззаконня – російський президент Путін. Він сам визнає, що в анексії українського Криму брала участь російська армія. І відверто каже, що півострів – не межа його територіальних претензій, пише видання «Тагеш Шпігель». Журналісти вважають, такі заяви російського президента спровокують глобальний хаос. Адже в особі Путіна у двері Європи знову стукає імперіалізм минулих століть. Дивно, що Німеччина продовжує перемовини з очільником Кремля після того, що він зробив в Україні, пише газета. На думку німецьких журналістів, найбільше Путіна налякало те, що українці заявили на весь світ, хочуть жити в демократичній державі. Це основна причина путінської агресії. Адже він панічно боїться подібних протистоянь у Росії, резюмує видання. Рубль стрімко дешевше, а Центробанку Росії доводиться йти на рекордно великі грошові інтервенції. Жертвами падіння валюти стають не лише російські споживачі, а й туристичний бізнес за кордоном, який неабияк залежав від росіян, йдеться на сторінках Wall Street Journal. Вдарило по російській економіці і зниження цін на нафту. А санкції Заходу стрімко звузили можливості російських банків і компаній залучати позики з-за кордону. Тож Росія зовсім скоро може зіткнутися із кредитною кризою, повідомляє міжнародне рейтингове агентство Moody's. Постраждають цілі галузі, насамперед металургійна і гірничодобувна. Міжнародні експерти кажуть, російські компанії не в змозі рефінансувати свої борги перед міжнародними інвесторами. А резерв випуску боргових зобов'язань вичерпано ще влітку. Аналітики прогнозують, пік економічної кризи у Росії настане вже у 2016-му. Наразі це вся інформація міжнародного блоку. Далі ще більше фактів. Ну, Андрій Ковальський зараз розкаже про спортивні факти, зокрема про матч збірної України і Білорусі. Та Білорусі. Так, путінська агресія не може не позначатися на спорті. Зокрема, на сьогоднішньому матчі збірна України сьогодні грає другий матч відбору до чемпіонату Європи 2016 року. У Борисові ми зустрічаємося з Білорусю. Поєдинок особливий не лише з огляду на турнірне становище. Фанати заздалегідь анонсували сьогодні проведення маршу миру Білорусі, але правоохоронці Білорусі вже почали затримувати фанатів за адмінпорушення. Також декому з українців відмовили перетині кордону, тому нинішній матч не зможуть побачити на власні очі багато наших ультрас. Нагадаю, перший поєдинок білоруси зіграли нічию з Люксембургом, а ми поступилися в Словаччині. Тому центральний поєдинок групи С – Словаччина-Іспанія. Ці команди мають по 3 очки, і сьогоднішній переможець одноосібно очолить групу. Для словаків звитяга над Україною стала історичною, першою в історії в Києві, і вони сповнені бажання розвинути той успіх. Тож тренер не збирається суттєво міняти той склад, який кував перемогу над українцями. У лавах команди капітан Марек Гамшик. Підтримують його Віктор Печовський та Адам Нємець. Ветерани Мартін Шкртель та Ян Дюріца цементуватимуть захист і стримуватимуть напад іспанців. Не лякає словаків і те, що грати доведеться проти триразових чемпіонів світу. Всі бачили збірну Іспанії на чемпіонаті світу, але нинішню команду з тією порівнювати не варто. Ми детально розібрали матч іспанців проти Македонії, і я вам скажу, що наша гра буде дуже складна. Звісно, хотілося б забити, а ліпше двічі, але це видається нереальним. Втім, ми після перемоги над Україною в непоганій ситуації. Вже завтра стартує важлива подія для поліпшення іміджу Володимира Путіна в світі, а також популяризації Росії. В Сочі прийматиме етап чемпіонату світу автоперегонів «Формула-1». Мільярди доларів, які росіяни витратили на проведення зимової олімпіади на Чорноморському узбережжі, намагаються тепер повернути через «Формулу-1». Тому все має пройти бездоганно. Заходи безпеки на рівні з олімпійськими. Багаторазово посилили охорону паддоків, а також самого треку. Нинішній етап багатостраждальний. Громадськість вимагала позбавити Росію цього етапу через її агресію.
агресію на сході України. Але боси формули вирішили не втрачати гарний заробіток, тож етап таки проведуть. Новий автодром у Сочі вперше прийме змагання такого високого рівня. Траса протяжністю 5 кілометрів і 853 метри має 19 одноманітних поворотів і, за словами самих гонщиків, нудна. Максимальна швидкість, яку можуть тут розвинути боліди, 320 кілометрів за годину. Рафаель Надаль не зміг подолати друге коло тенісного мастерсу в Шанхаї. Другий тенісист світу, навіть попри діагностований в нього апендицит, вирішив зіграти на цих змаганнях. Втім, нічого хорошого з цього геройства не вийшло. Його співвітчизник Філічано Лопес переконливо взяв у Рафи перший сет 6-3. Після чого в другій партії дотиснув Надаля на тайбрейку. Тепер, якщо лікарі таки покладуть Рафаеля на операцію, іспанця знову чекає відновлення. Адже Надаль лише минулого тижня повернувся в тур після травми зап'ястка. Але якщо Надалю завадив перемогти стан здоров'я, то Роджеру Федереру свій ганебний виліт виправдати було б нічим. Аргентинець Леонардо Майер був близьким до сенсації. Після поразки 5-7 у першій партії він взяв другий сет 6-3. І в третьому сіяному Роджеру довелося докласти максимум зусиль, аби виграти вирішальну партію 7-6. Іншому швейцарцеві та ще одному фавориту Стену Ваврінці пощастило менше. Жиль Сімон з Франції не лише реваншувався за поразку в першій партії, а й вирвав перемогу 5-7, 7-5 та 6-4. Найкращий тенісист у світі Новак Джокович не особливо напружувався в другому колі. Австрійця Домініка Тіма сер пройшов менш ніж за півтори години. 6-3 та 6-4. Що ж, і це все про спорт на цю меті, але не перемикайтесь, залишайтесь на ICTV. Наступні факти дивіться о 8:45, читайте нас на сайті факти.ICTV.UA. Довго дня.